шлях до правди важкий, та нагорода варта того. Відчуй момент істини. Програма Володка Лучишина «Момент істини» на Львівській хвилі. В істини мова проста. Знову «Момент істини» в ефірі радіо «Львівська хвиля». Знову про сміття будемо говорити. Щоправда, на цей раз вже не з міським головою, який днями тут обіцяв прийняти рішення правильне для львів'ян, щоб позбавити їх можливості дихати оцим забрудненим повітрям і ходити поміж смітників, в яке перетворюється наше місто. Сьогодні будемо говорити про сміття з депутатом Львівської міської ради, головою депутатської комісії екології та природокористування пані Іриною Оршак. Доброго дня. Доброго дня, шановні слухачі. І будемо говорити про вашу ініціативу, яка дозволить все-таки, ну, навіть якщо не вивозитиметься сміття все одночасно і вчасно, то принаймні в якийсь спосіб врегулювати оцю екологічну ситуацію, яка зараз у нас утворюється. Правильно я розумію? Так, я, власне, є автором проекту ухвали про затвердження концепції сортування твердих побутових відходів у місті Львові. Суть цієї концепції полягає у тому, щоб окремо сортувати мокру фракцію, суху фракцію і окремо шкідливі для довкілля відходи. Основний концепт цієї ухвали полягає в тому, щоб сортувати окремо мокру фракцію твердих побутових відходів. Мокра фракція – це є в нас органіка, тобто продукт, відходи від продуктів харчування. Те, що псується, те, що гниє, смердить. Те, що смердить сьогодні на вулицях Львова, власне. Та можливість сортування вдома окремо органіки, я думаю, львів'яни підтримують цю ініціативу, і вони зараз чи не найбільше мотивовані, тому що нам всім заважає оцей нестерпний сморід на вулицях. І в першу чергу дасть можливість перевізникам вивозити власне органіку, якщо вона буде відсортована, і захоронювати їх відповідно на полігонах, де є така можливість. А суху фракцію відходи виробів пластику, скла, паперу, дерева, металу та інших твердих відходів можна буде додатково переробляти, здавати на вторинну переробку, тимчасово складувати, сортувати, пресувати. Вже можна буде вчиняти з нею інші дії тимчасові. Ну, вона не так шкодить, вона не так швидко руйнується, і відповідно так, можна звісно, буде її. І може почекати. А власне ту мокру фракцію, в першу чергу, ту органіку треба забрати з вулиць міста. Передучора з міським головою ми говорили з приводу того, щоб от сортувати сміття, і він упевнений був у тому, що львів'яни не годні навчитися так швидко почати сортувати, що для цього потрібні спеціальні якісь, я не знаю, тривалі інформаційні кампанії, що так швидко ми не вміємо. Звичайно, масштабна інформаційна кампанія є дуже важливою, і вона є необхідна насправді. Але, я думаю, зараз львів'яни чи не найбільше мотивовані, тому що всім нам заважається нестерпний сморід, ці купи сміття на вулицях міста, мухи, щурі бігають по смітниках. Я думаю, львів'яни зараз мотивовані дуже сильно, власне, щоб проводити таке сортування. І я сподіваюся, власне, на свідомість львів'ян. Треба удома мати два смітники. Один для Принаймні два. Я, наприклад, сортую вдома окремо пластик, окремо папір. У мене є твердопаливний котел, і я маю куди цей папір, наприклад, утилізовувати. Добре, у вас є твердопаливний котел, а люди, які живуть в невеликих квартирах... Для того, власне, пропонується дві фракції – суха і мокра. При можливості сортувати окремо можна буде пластик і скло, чи здавати на пункти прийому, чи в окремі контейнери викидати. Але суть полягає в додатковому ще одному смітничку, власне, для органіки. Принаймні вилучити так, те, що вилучити в неї. У цю як це буде виглядати? Ну, добре, мають бути якісь спеціальні контейнери облаштовані для одного другого. Контейнери в нас є на пунктах збору твердих побутових відходів. Єдине, що треба буде, мабуть, розмістити наліпки про те, що, власне, той контейнер, там мають складуватися органічні відходи. До речі, це є, так само застосовується у Німеччині. Наприклад, я була, коли в рамках візиту зеленого району Фрайбургу, там біля кожного будинку стоять контейнери окремо для органіки. Тобто кожна земля в Федеративній Республіці Німеччини чи там кожне місто для себе визначає стратегію поводження з відходами, оцей концепт сортування. І, але що є спільним в них, це в кожному місті в Німеччині окремо сортується власне органіка. І біля кожного будинку є окремий контейнер для органіки, а, наприклад, там для збору паперу, скла є
в районі, наприклад, кілька місць, де люди можуть прийти і здати. Чи, наприклад... Тобто для органіки є значно більше контейнерів? Так, чи, наприклад, в деяких містах складують пакети окремо з папером відсортованим чи з пластиком, воно не зашкоджує довкіллю, коли воно лежить просто на вулиці, а люди виносять його тоді, коли має бути вивіз. Наприклад, у вівторок у них вивіз пластику, в понеділок ввечері вони зносять цей пластик на те місце, звідки він буде забраний. Там все дуже гарно організовано. Я розумію, що це в ході, мабуть, донесення відповідної інформації, навчання, тренінгів багаторічної давності. Нам це треба пройти, але я думаю, зараз ми дуже до того мотивовані. Ну, мотивовані це, звичайно, так, але мені здається, що львів'янин від львів'янина відрізняється. І, знову ж таки, ми передучора говорили про те, що, скажімо, у Німеччині, про яку ви говорите, дуже активно спостерігають за цими речами. І якщо ти викинеш органічні відходи в смітник для пластику чи для паперу, то ти будеш мати величезний штраф, що скрізь стоять камери, за цим стежать. За цим пильнують, і німці вже навчені от в такий спосіб не порушувати оцього. А який спосіб в нас це можна регулювати, крім того, що львів'яни вмотивовані? Ну, звичайно, що необхідна відповідна система штрафів. Розуміємо ми те, що тарифи на вивезення сміття є економічно необґрунтованими, якщо порівняти з європейськими цінами, так? Але це все в процесі напрацювання. А зараз основна суть цієї ухвали полягає в тому, щоб окремо відокремити цю органіку і забрати її зараз з міста, так, в першу чергу. Ну, це ж якраз зрозуміло. Ну, але що заважатиме мені викинути мої органічні відходи разом зі всіма іншими в папір там чи в якісь інші, в контейнер зі сухим сміттям? Ну, тут треба кожному починати з себе. Але я кажу, в нас зараз створений новий департамент поводження з відходами. Власне, вони б мали напрацювати цю систему. Тобто почати з малого, та почати так, з того, щоб дати можливість львів'янам, свідомим львів'янам, це розділяти, а пізніше вже шукати, звичайно, якийсь спосіб впливати на несвідомих. Інформаційна кампанія, вона має починатися ще з садочків, зі шкіл, та як то було в європейських країнах. І, до речі, я також є автором проекту ухвали, яка пропонується на пленарне засідання сесії 29 червня стосовно проведення першого уроку в школах по екокультурі, щоб навчити, власне, свідомості громадян про те, що треба берегти природу, бережно ставитися до навколишнього природнього середовища, можливо, частково зачепити тему навіть і поводження з твердими побутовими відходами. Звісно, маленьким діткам, можливо, не дуже буде цікаво, але такий перший урок по екокультурі, по підвищенню самосвідомості громадян маленьких, Відверто кажучи, буде цікаво, тому що, знову ж таки, поділюся, останнім часом про сміття тільки і мови. І, знову ж таки, мені розповіла товаришка, яка їздила, знову ж таки, у Німеччину, про яку ми сьогодні вже говорили, і випадково вона кинула сміття не в те відро, і маленький семирічний хлопчик підійшов і сказав, ти неправильно робиш, так, тут потрібно це робити так. І він пізніше кілька разів їй нагадував, чи ти пам'ятаєш, що потрібно кидати от саме в ту корзинку, а не в іншу. Це, мабуть, вже в них генетично так закладена. З дитинства, з малку, вони це бачать. Тому це важливо. А є якась програма оцієї екологічної освіти для дітей? Програма стосовно навчання екологічної освіти дітей включена до програми, загальної екологічної програми, яка затверджена у місті Львові. Звичайно, вона не виконувалася. А не виконувалася вона тому, що у нас не було затверджено стратегії навіть на загальнодержавному рівні. Не було стратегії поводження з відходами. Тому не було фактично підстав, чого дітям навчати. Як вони мають сортувати це сміття, як вони мають до цього відноситися. Я, наприклад, особисто як депутат, і я знаю, що інші депутати міської ради проводили відповідні тренінги, семінари у школах минулого року. Також я була співорганізатором фестивалю «Кам'янка Фест», який відбувся в нас на Рясне, в мікрорайоні Кам'янка. І там ми також залучали волонтерські громадські організації, які показували діткам, як правильно сортувати сміття. І діти в ігровій формі дуже цікаво цим захоплювалися, переймалися, навчалися, і їм це насправді подобалося. Я думаю, власне, в такій ігровій формі діткам можна показувати і це впроваджувати в життя. Ну, я, власне, того і питаю. Законопроект, це, звичайно, добрий, і я сподіваюся, його підтримують. Це рішення депутати міської ради. Але чи існує якась методологія для... Методологія, власне, має для розробити шкіл, для... так, управління освіти міської ради, спільно з управлінням екології напише цю програму. Я на це сподіваюся, після затвердження, от, власне, тої стратегії. А є якісь календарні плани щодо цього всього? Тому що, ну, у нас вже липень практично, тобто лишається до 1 вересня. 29 червня, якщо на сесії депутати підтримують проект рішення,
і погодять цю концепцію сортування твердих побутових відходів, а також підтримують мій проект рішення щодо звернення до Міністерства освіти України про проведення першого уроку в школах. Угу. Відповідно, мені казали в управлінні міської ради, в управлінні освіти, про те, що вони напрацюють методичку. Угу. Для вчителів загальноосвітніх шкіл про проведення таких уроків. Тобто ту тематику розпишуть їм, і щоб вони могли діткам власне це донести. Йдеться про один урок у цей перший? Чи зараз йдеться про один урок, але в перспективі управління освіти має напрацювати відповідні навчальні такі лекції. І це не зводиться лише до навчання дітей у школах чи в садочках. Це також має бути загальна інформаційна кампанія в засобах масової інформації, в друкованих виданнях. Зрештою, у нас в місті реклама, яка хочеш, є тільки не соціальна чомусь. Ну, соціальна є, але власне її мало, не для її цього, мало. Власне, для цього я думаю, так, що зараз якраз підійшов той період, що на часі така інформаційна кампанія. Отже, підсумовуючи розмову, будемо завдяки зареєстрованим вами проектам рішень, будемо вчити львів'ян сортувати сміття. І я думаю, що львів'яни вже можуть і без проектів рішень собі подумати, в який спосіб вони можуть вдома розділяти харчові і нехарчові побутові відходи, для того, щоб коли вже промаркують смітникові контейнери, щоб можна було чітко собі розуміти, як же з цим всім впоратися. Так, і власне ще тішуся з того, що мою ініціативу підтримали депутати з інших фракцій. І зараз це масштабно обговорюється і в засобах масової інформації, на телебаченні, на радіо. Тому, власне, тішуся з того, що підтримують інші колеги з інших фракцій. Підтримує, я так розумію, міський голова. Підтримує. Я, власне, думаю, що це ініціатива, яка виходить з цього боку, від міського голови. Я таку пропозицію робила в сесійній залі ще взимку, коли в нас не було проблеми з вивезенням твердих побутов. Ну, була проблема, але не така масштабна. Так. І не така критична. Але тоді я подала депутатський запит. Відповідно, відповідь отримала таку... не зовсім би, напевно, вона відповідала відповіді міського голови. Ну, таку загальну відписку. І тоді на мій депутатський запит не звернули уваги. Тому я подумала і вирішила написати проект рішення, скористатися своїм правом такої ініціативи як депутата міської ради. І вже проект рішення мусять подати на розгляд сесії, а вже подивимося, як депутати проголосують. Отже, розділення сміття і початок інформаційної кампанії з найменшого віку, де дітям будуть розповідати про важливість оцих всіх речей. І з дитинства діти будуть звертати на це увагу, що дуже важливо, тому що вже в такому дорослому віці іноді перевчатися достатньо складно. Дякую вам за розмову. Дякую. Ірина Оршак, депутат Львівської міської ради від громадського руху «Народний контроль», голова депутатської комісії екології та природокористування, в гостях у програми «Момент істини».